Батьки проводжають зі сльозами на очах. Дівчата обіцяють дочекатися. 100 призовників з Тернопільської області прийняли присягу на вірність Україні. 3 місяці навчання хлопці проведуть у 148-му навчальному центрі, що на Львівщині. Ще 15 місяців служитимуть у військових частинах. Підтримати синів і братів, коханих і друзів з Тернопільщини вирушили рідні. Година очікування, і на плацу гордо марширують юні солдати. Хлопцям від 20 до 27. Багато з них і не думали про армію, але відповідальні і мають почуття обов'язку. Серед призовників – Юрій і Андрій Черемшинські. Брати-близнюки отримали запрошення до військомату на свій день народження. Отримали повістку, зразу пішли, нічого не вагалися. На свій день народження нам зробили такий подарунок воїнкам. Дуже були раді такому подарунку. Все нормально. Там служили, захищали Україну. Отримали повістки, рішення прийняли одразу. Чоловік повинен вміти захищати свою сім'ю і країну. А цього навчать в армії. Ви знаєте, я так весь час думала, якщо він був маленький, якщо прийдеться, щоб мій син йшов захищати країну, я не буду нічого проти, тому що сини родяться для того, щоб захищати країну, то спокон віків так. Сказав, що це його вчинок мужчини, що він хоче зробити правильне рішення, і він так вирішив і пішов. Як ви розцінюєте такий його вчинок? Ой, зараз взагалі повністю підтримую, молодець, видно вже стоїть мужчина, це вже не хлопчик стоїть, це вже людина це зробила свідомо, я рахую, що це дуже правильно. Зразу, з роботи розрахувався і так чекав, що його повість. І що він так був настроєний, що в армію йти і все. Він йшов би це патріотизм, чи бо так треба, бо закон вимагає? Ні, по патріотизму. Перший місяць навчання сподобався призовникам. Зізнаються, здобули потрібні навики і змужніли. Певні навики ми проводили 2 тижні. Це ми їздили на БТРах, БМП, бойові машини по танкам були, захватували села, там здання різні. Навчилися та трошки. Навчився стріляти, марширувати, ходити з стрільовим кроком. Підтягнув свою фізичну форму трохи, ну, став більш мужнім, можна сказати, так? Ну так, власне, дуже добре. Чого вже навчалися? Ну і стріляли вже і на БМП, вже тізили, і була і підготовка в нас, ну коротше, вже багато чого, і строєм ходили, коротше, ну, як бачили. Як завжди, батьки переймаються умовами проживання, та хлопці запевняють, годують добре, дідівщини немає, і навіть підйом у 6-й ранку їх вже не лякає. Мені вже сподобалося, і харчують, і всі умови, і ночі, і все. Нічого страшного нету. Діти пусть тут пробують, все тут добре, кормять добре, в общем, все нормально. Дуже гарно мені тут подобається, частина просто прекрасна, годують гарно, все, ну, самі начальники теж досить такі хороші. Вчився, ну, стріляли на полігоні з автомата, ну, та інша строєва, ходьба. Угу. Це було найважче? Найважче? Ну, строєва. Угу. Строєва підготовка була найважча. Ще одне питання, яке хвилює, чи не відправлять хлопців в зону антитерористичної операції. Звичайно, в АТО їх не заберуть, тому що строковики в АТО не служать, в АТО служать тільки контрактники або признані по мобілізації. Тому весь період служби, там, кого є вища освіта рік, кого нема 1,5 року, вони будуть проходити службу у військових частинах поза межами АТО. Наша задача – дати їм ази військової служби. І з ними була інтенсивно проводилась бойова підготовка, бойове навчання. Це і вогнева підготовка, це і медична підготовка, це строєва, вогнева, тактична, психологічна підготовка тощо. Загалом на Львівщині прийняли присягу майже 9 сотень призовників з цієї України.